Квіти та хліб до пам'ятного знаку загиблим воїнам Української повстанської армії кладе донька Мар'яни Рудчук Соломія. Жінка розповідає, на це місце під липу хліб носив її дідусь Григорій Дядик. Він дитиною бачив розстріл. І всіх розстріляли, тут була липа велика, і там сховалася в липі дівчина. І потім вони, танк під'їхав, дівчина вискочила, її також на тому місці застрілили. Вона була одіта в вишиванці, в неї була дуже довга коса. І коли її везли, то її так положили, що коса звисала з того воза. Дівчина була санітаркою у пана псевдо Оксана. Її разом з іншими вояками загону розстріляли тут 16 червня 1945 року підрозділи НКВС, розповідає голова громадської організації «Меморіал Південна Волинь» Ігор Золотун. Московський окупант починає знову встановлювати свої порядки, а боротьба за українську соборну самостійну державу не завершена. Рейдуюча група УПА продовжувала роботу боротьби за самостійну Україну. На місці події, а це у Меджибіській громаді, встановили дерев'яний хрест та пам'ятну дошку. Хутір Золотаренки. Трішечки далі за Золотаренками село Митківці. Так само за два кілометри до Шрубкова. Це ініціювали Тернопільське товариство «Меморіал». За словами Ігоря Золотуна, загинули тут близько 30 людей. Окрім Оксани, поки відомі імена ще трьох. Відомо, власне, ті імена, які і відображені на меморіальній дошці, яка прикріплена до хреста, це Космачук Олекса, псевдо Галайда, він був корінний Української повстанської армії. Полягли тут тернополяни Богдан Гайовський та Василь Бондарчук. Його племінник Володимир приїхав із Рівненщини. Він був, жив в стіжку, це партизанський край, там майже з кожної хати хтось приймав участь в УПА. Були дані, що вони йшли в рейд на Білу церкву і загинув десь він в центральній Україні. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець каже, документи про подію знайшли 3 роки тому. Все це було тільки на рівні таких розповідей. Ніхто не знав, де ці документи і що. І дякуючи досліднику Ігорю Марчуку, який віднайшов в Рівненському архіві саме ці документи, ми зараз маємо можливість долучитися до цього. За словами Олега Погорільця, дослідження цієї події тільки починається. Місце захоронення українських воїнів поки невідоме. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.